Китай і Бразилія разом із 10 іншими країнами застерегли від ядерних погроз проти України під час тижня високого рівня Генеральної асамблеї ООН. Держави закликали утримуватися від використання цивільної інфраструктури як цілі війни та підтримувати врегулювання конфлікту за допомогою дипломатії та політичних засобів. Документ опублікували у п'ятницю, 27 вересня, у штаб-квартирі ООН під час тижня високого рівня Генеральної асамблеї. У заяві звучить заклик утримуватися від погроз застосовувати зброю масового знищення. Окрім Китаю та Бразилії, заяву підписали ще 10 країн. Це Південна Африка, Туреччина, Індонезія, Алжир, Болівія, Колумбія, Єгипет, Казахстан, Кенія і Замбія. Ми закликаємо утримуватися від застосування або погроз застосування зброї масового знищення, особливо ядерної, хімічної та біологічної, йдеться у заяві. Країни заявили, що цивільна інфраструктура, зокрема ядерні об'єкти та інші енергетичні об'єкти, не мають бути цілями воєнних операцій. Підписанти у своїй заяві також закликали підтримати всеосяжне і тривале врегулювання сторонами конфлікту за допомогою інклюзивної дипломатії та політичних засобів, заснованих на статуті Організації Об'єднаних Націй. Водночас країни у підписаному документі не згадують Росії, але зрозуміло, що відповідна заява стосується недавніх погроз диктатора Владимира Путіна щодо застосування ядерного озброєння проти неядерних держав. Я ж нагадаю, президент Росії Владимир Путін, який раніше анонсував зміни у російській ядерній доктрині, розповів про нові поправки. Москва розширює список підстав для удару у відповідь. Критична загроза суверенітету Росії навіть звичайною зброєю буде підставою для ядерної відповіді, заявив російський президент. Путін повідомив, що в ядерну доктрину країни запропонували внести низку уточнень щодо умов застосування ядерної зброї. Україна вже назвала це ядерним шантажем, а на початку тижня західна преса писала, що ядерні погрози Путіна перестають працювати проти Заходу, і там подібні заяви вже не викликають такого ажіотажу, як раніше. Оновлена ядерна доктрина посилає Заходу сигнали з попередження про наслідки у разі нападу на Росію. Причому не обов'язково ядерними засобами. Всьому світу добре відомо про ядерний потенціал Росії. Його стримуючу роль. Ядерна тріада Росії є абсолютним гарантом ядерного стримування. Розумні політики на Заході і раніше ставилися серйозно до заяв Путіна щодо ядерного стримування. Просто ядерний шантаж, до якого Росія вдається стабільно раз у місяць, якщо не частіше або рідше, залежить від того, чи є от на Заході якісь чиновники, які коментують або не коментують цю тему. Усе через те, що намагалися захопити Україну, хотіли зробити це за 3 дні, у них не вийшло цього зробити, реалізувати свій план сповна. Звісно, що війна триває, але вона геть не така, якої очікувала Російська Федерація. Тож доводиться повсякчас брязкати єдиним, що може світ зараз налякати, це ядерною зброєю. Російська агресія проти України трансформувала Європу та примусила її піклуватися про власну силу та спроможність обороняти себе, оскільки війна Росії проти України усвідомлюється європейцями як реальна загроза для їхньої власної безпеки. Про це напередодні у Нью-Йорку під час промови в ході зустрічі під егідою Ради із закордонних справ у кулуарах Генасамблеї ООН заявив високий представник ЄС Жозеп Борель, повідомляє Укрінформ. Війна примусила нас усвідомити важливість сили вперше після Другої світової війни. Небезпека, загроза, страх – все це матеріалізувалося беззаперечним шляхом. Жорстокість російського вторгнення допомогла нам досягти єдиного розуміння загрози, тому що певний час російська загроза не мала однакового значення у Ризі та Лісабоні. Географія у цьому сенсі має велике значення. Але Київ, він не дуже далеко від польського кордону. Так, Росія вдарилася до європейської країни. Ця війна змінила багато речей. Вона поставила нас перед фактом використання сили в Європі та перед необхідністю пристосовуватися до цього виклику. Ми були дуже далекі від ідеї сили, покладалися на м'яку силу торгівлі та взаємозалежності. Зараз ми в процесі створення жорстокої сили. Він наголосив, європейці усвідомили, що мають спільні інтереси, варті того, щоб їх захищати, і що робити це можна набагато більш успішно колективними зусиллями, ніж у кожній країні окремо. За словами Бореля, НАТО і надалі залишатиметься основою європейської безпеки, але при цьому США можуть мати і, власне, мають свої інтереси, які є трохи відмінними від європейських. Саме тому зараз для ЄС актуальним є питання посилення стратегічної автономії, що означає посилення європейської складової НАТО з одночасним розвитком спроможностей європейських країн в обороні та в оборонному виробництві.